І докладніше і про саму програму, і про те, скількох людей вона повернула до життя, розповість Галина Янченко, народна депутатка, засновниця сайту «Прихисток». Я вітаю вас, пані Галино. Бажаю здоров'я. Отже, суму збільшили напередодні опалювального сезону, але чи вистачить навіть цього на оплату комуналки після зростання цін на енергоресурси у світі? На що ще можна витрачати ці гроші, до речі, чи є якісь обмеження, я маю на увазі? Ну, якщо можна, я би хотіла почати з того, щоб подякувати всім українцям, які весь цей час, останні півроку, проявляють неймовірну єдність, неймовірну солідарність, допомагають армії, там шукають, доставляють гуманітарну допомогу. Але на сьогоднішній день нам так само важливо проявити згуртованість в допомозі українським біженцям. Люди, які були змушені евакуюватися з-під зони активних бойових дій, з-під обстрілів. Велика частина наших співгромадян, на превеликий жаль, опинилася без даху над головою. Ми говоримо і про тих людей, які втратили домівки, і про тих, чиї домівки пошкоджені і потребують відновлення. На сьогоднішній день, за даними уряду, порядка майже 3 мільйона осіб залишилися без житла. Напередодні холодів, напередодні, власне, осені і зими. І тому дуже важливо допомогти цим людям. Так само велика кількість людей евакуйовується. Наведу теж буквально кілька цифр. Якщо говорити про Луганщину і порівнювати підконтрольні території до вторгнення росіян і після, то на сьогоднішній день близько 90% українського населення евакуювалося з Луганщини. З Донеччини евакуювалося порядка 80% населення. Тобто це велика кількість людей, яким потрібна допомога, яких потрібно поселити. І тому ми звертаємося до українців, я особисто і уряд так само, з проханням допомогти з розселенням таких людей. Проявити доброту, проявити милосердя і, власне, впустити таких українських біженців і евакуйованих до себе. Ми знаємо, що велика кількість людей так само виїхала за кордон. Вони можуть допомогти так само з розселенням, адже їхні там будинки, квартири тощо залишилися, ну, фактично пустими. То чому б не допомогти? Для того, щоб зі свого боку від держави підтримати українців, які прихищають у себе своїх співгромадян, біженців і евакуйованих, уряд запустив програму спільно з нашою волонтерською групою, яка називається «Прихисток», яка передбачає часткову компенсацію комунальних послуг. На сьогоднішній день це 450 гривень на одну людину, яку ви на місяць, на одну людину, яку ви у себе розміщуєте вдома з переселенців. З початком опалювального сезону це буде 900 гривень на людину на місяць. Тобто, умовно кажучи, якщо ви розміщаєте у себе там п'ятьох переселенців або біженців, то це буде 900 помножити на 5. Тобто 4,5 тисячі гривень – це більш ніж достатньо, в принципі, для того, щоб покрити комунальні витрати. Крім того, хорошою новиною є те, що дохід, який отримується от в рамках цієї програми «Прихисток», він не буде враховуватися при нарахуванні субсидій. Тобто ви так само можете продовжувати отримувати субсидії, якщо вона у вас є і вам її потрібно, і допомогу по частковій компенсації комунальних послуг. Тому я закликаю всіх українців в великих містах, маленьких містах, в селах заходити. Можна це зробити і варто це зробити прямо зараз на сайт «Прихисток», прихисток.gov.ua. І якщо ви можете допомогти нашим співгромадянам, розмістити оголошення про те, що ви готові прийняти у себе переселенців. Для зручності і тим, хто надає прихисток, і тим, хто такого прихистку потребує, на сайті є, по-перше, детальна інструкція, як отримати компенсацію по комунальних послугах, і інформація про гарячу лінію. А по-друге, є так само вбудований фільтр, тобто ви можете там теж залишити свої побажання, наприклад, там, чи готові ви прийняти сім'ю з маленькими дітьми, або зі старшими людьми, або з тваринками.
Так само, на який період ви готові прийняти у себе, власне, якби українців, які тікають з-під обстрілів і з-під активних бойових дій. Ну і відповідно тим, хто шукає житло, я також рекомендую заходити на сайт «Прихисток». На сьогоднішній день там є 16 тисяч пропозицій безкоштовного житла. Більша частина з них в Україні, частина в Європі і за кордоном, які теж якби можна власне отримати і бути впевненими, що коли ви евакуйовуєтеся, ви їдете не в невідомість, а ви їдете туди, ну, де вас прихистять. Тобто певна вже якась визначеність для цих людей, які евакуйовуються. Зрозуміло. Пані Галино, ще хотів спитати, є якісь запобіжники, що ці гроші будуть витрачені саме на оплату комуналки, що їх не можна буде витратити на щось інше? І, по-друге, ну, які критерії до цих людей? Хто може скористатися цією програмою? Цією програмою насправді може скористатися будь-хто, хто досягнув 18 років і має, власне, нерухомість, яка придатна для проживання. Це може бути будь-що, будь-яка нерухомість, це може бути дача, це може бути там кімната, це може бути навіть диван в вашій гостиній. Тобто будь-яке місце, будь-яке житло або кімната, яку ви можете надати для біженців, вона абсолютно придатна. Для того, щоб отримати компенсацію, потрібно залишити оголошення про те, що ви готові розмістити у себе біженців на сайті «Прихисток». Після того, як на ваше оголошення відгукнуться, ви, власне, розмістите у себе людей, необхідно подати документи до місцевого виконавчого комітету виконкому місцевої влади або до ЦНАПу. Власне, ну, процедура достатньо проста і зрозуміла. А скажіть, чи можуть комусь відмовити в участі в цій програмі? Чи були якісь випадки, наприклад, зловживання? І як перевірити, що ця людина безкоштовно саме поселила у себе переселенців? Ну, власне, на сайті теж є можливість, дуже багато там можливостей зворотнього зв'язку і для тих, хто надає прихисток, і для тих, хто такого прихистку потребує. Наприклад, якщо оголошення виявилося неправдивим, наприклад, адже на прихистку, на сайті «Прихисток», він створений винятково для надання і для пошуку безкоштовного житла. Якщо ви, відповідно, як біженець, набираєте телефон за оголошенням і вам кажуть, що ні, це не безкоштовне житло, там ви маєте щось заплатити, або якісь інші неприйнятні умови, то там можна поскаржитись на такого, на таке оголошення і на такого власника. Також є кол-центр, є чат зворотнього зв'язку, тобто, в принципі, ми намагаємося реагувати досить оперативно, якщо там вкрай рідко, але таке теж якби трапляється, відбуваються якісь зловживання або якась публікується неправдива інформація, наприклад. Пані Галина, а чи є якась статистика, скільки людей звернулося вже по цю підтримку і скільки людей отримали гроші? Ну, за моїми даними, за останніми даними, порядка 350 тисяч людей було щомісяця знаходить безкоштовне житло через сайт «Прихисток», і ті, хто їх у себе, скажімо так, прихищає, отримують компенсацію. Тобто 350 тисяч людей, на мою точку зору, це досить така вагома допомога, і тому це дуже надихає, і це викликає, знаєте, таку велику вдячність і велику повагу до от українців, які залишаються небайдужими в цей складний для нашої країни і для всього нашого народу час. Пані Галино, ми вам теж вдячні за те, що ви робите цю роботу, і за те, що ви погодилися з нами поговорити в ефірі. Нагадаю глядачам, це була Галина Янченко, народна депутатка, засновниця сайту «Прихисток».